Чим менше часу залишається до місцевих виборів, тим більше різні політичні сили починають влаштовувати провокації. У соціальних мережах з'явилося вірусне відео, де невідомі, видаючи себе за студентів Одеської юракадемії, говорили, що студенти та викладачі вишу хворі на коронавірус, але через вибори їх примусово не відпускають додому. Крім того, купка проплачених провокаторів прийшли під стіни вишу та гуртожитку і пропонували гроші студентам, аби ці підтвердили неправдиві свідчення про те, що нібито ситуація з коронавірусом вірусом в університетах є проблемною. Зараз з 15 числа у мене є місце, тому що постановив перевести всіх. Ну, мені коли нам вже об'яснює, хто це приходить, але він не постановив, він рекомендував. Зараз не постановив. Ні, рекомендував. В свою чергу керівництво та адміністрація вишу спростували фейкову інформацію. Сьогодні йде огромне кількість провокацій іменно проти Національного університету, Одеської юридичної академії, Міжнародного гуманітарного університету. Розказують про те, що, оказується, здесь у нас центр розпространення інфекції. Ну, мабуть, діюча міська влада і ті активісти, ті проплачені журналісти, які це роблять, вони забули, що іменно Національний університет, Одеської юридичної академії, став локомотивом боротьби з коронавірусом в місті Одесі, Одеської області. Іменно в Національному університеті Одеської юридичної академії був создан центр борьбы с коронавирусом и совместно с клиникой Международного гуманитарного университета. Сегодня сделаны самые современные палаты. Я хочу подчеркнуть, что лекции у нас проходят в дистанционном режиме, но сами студенты во многом изъявили желание, в большинстве своем изъявили желание проходить семинарские занятия именно в аудиториях, чтобы получить не фейковое, а настоящее образование. Для этого было выдано соответствующее распоряжение, приказ, где четко прописано, что более 20 студентов у нас не находятся в аудиториях. Если говорить о том, что по поводу постановок Кабмина, которые носят разъяснительный характер и рекомендационный характер, то мы эти рекомендации соблюдаем, у нас соответствующие нормы соблюдены, и более того, знаете, рассказывают о том, что есть преподаватели, мы это скрываем. Каненберг Сандул, сегодня я с ней встречался, как глава профсоюзной организации, она ходит на работу. Ректор Международного гуманитарного университета сегодня присутствует и на открытии клуба, который открывается в Национальном университете Одесской юридической академии, и находится на рабочем месте. Людмила Кузнецова, начальник учебной части, находится на рабочем месте, и те, кто пытаются распространить фейковые новости, они пускай заботятся тем, что городская власть, Одесский городской голова должны непосредственно выполнять свои обязанности по борьбе с коронавирусом. У відео, яке записав нібито студент юракадемії, за ректора вишу він видає зовсім іншу особу, що підтверджує упередженість та недостовірність даного звернення. Хоча і ректор Міжнародного гуманітарного університету Костянтин Громовенко, який помилково був названий ректором Національного університету Одеська юридична академія, запевняє, що у Міжнародному гуманітарному університеті дотримані всі заходи з обмеження поширення коронавірусної інфекції. Більш того, ректор спростував інформацію про те, що він захворів на ковід, як це поширювали останнім часом. В преддверии местных выборов, которые у нас состоятся 25 октября, разгоняется в средствах массовой информации, в телеграм-каналах различных, в соцсетях информация о том, что в Международном гуманитарном университете выявлен коронавирус, и администрация университета скрывает выявленные факты. Вы видите, что ректор Международного гуманитарного университета здоров, я нахожусь на рабочем месте, работаю с преподавателями, студентами, никаких проблем, к счастью, не имею. И хотелось бы мне отметить, что на этой теме спекулировать не надо. Международный гуманитарный университет находится на смешанной форме обучения, на той форме, которая рекомендована министром и Министерством образования и науки Украины. Более того, сам министр лично говорил о том, что студентов ни в коем случае нельзя выселять с общежития. Многие живут, учатся, кто-то уже работает. Это место жительства сегодня для студента. Поэтому такие сегодня распространять такую информацию, это очень цинично. Хочу еще раз сказать, что в Международном гуманитарном университете все нормально. Родители, студенты, профессорско-преподавательский состав и администрация работают в нормальном штатном режиме, и никаких проблем у нас с коронавирусом сегодня нет. Более того, хочу подчеркнуть, что я являюсь ректором Международного гуманитарного университета. Но что люди, которые делают эти заказные статьи, они даже путают. Они мне сегодня приписывают, что я ректор Национального университета Одесской юридической академии. Но я ректор Международного гуманитарного университета. Поэтому хотел бы, чтобы на это тоже обратили внимание те, кто выполняет вот эту такую, знаете, ну, очень неприличную заказную информацию. Более того, я хочу сказать, что 25 октября одесситы дадут ответ, кто реально им помогал бороться с коронавирусной инфекцией. Кто сегодня достоин возглавлять наш город и делать все, чтобы город процветал?
Проректор з науково-медичної роботи Міжнародного гуманітарного університету зазначає, що два провідних вищі країни з початку пандемії обладнані усім необхідним та готові протидіяти коронавірусу. В обох університетах дотримуються жорстких карантинних заходів. На вході до університетів у кожному корпусі та гуртожитках студентам вимірюють температуру безконтактним термометром. Наявні санітайзери з антисептиком, застосовуються кварцеві лампи у аудиторіях та приміщеннях. Колектив Вищого об'єднаного професійно-технічного училища сфери послуг Одеської юридичної академії своїми силами відшиває більше 200 масок в день, використовуючи матеріал, закуплений університетом. Тому усі студенти забезпечені засобами індивідуального захисту. У разі виявлення студента з симптомами COVID-19 йому буде надана кваліфікована медична допомога. Адже поки місто вирішувало, як протистояти недузі, у вишах було відкрито центр боротьби з епідеміями протидії коронавірусу та захисту від пандемії COVID-19. Аудиторії Одеського медінституту Міжнародного гуманітарного університету за лічені тижні були переобладнані на палати інтенсивної терапії. Закуплено 15 тисяч тестів для виявлення коронавірусної інфекції та антитіл до захворювання. У разі необхідності може бути розвернений польовий шпиталь на базі спорткомплексу Одеської юридичної академії, куди підведені усі необхідні комунікації. Ми, Міжнародний гуманітарний університет і Національна юридична академія, мабуть, єдине учебне заведення в місті, яке має повністю самостійну, автономну свою медицинську службу. Наша університетська клініка, яка працює по принципу студентської поліклініки, в тому числі, повністю забезпечує супроводження і як студентів, і так і преподавателів. Всі наші студенти і преподаватели при малейшому підозрінні на якісь признаки коронавірусної інфекції проходять тестування. Ілі це згідно ініціативи Сергія Васильовича Ківалова тестування експрес-тестами, ілі ми проводимо безплатне ПЦР-тестування всім нашим студентам і преподавателям, які ілі були в контакті, у яких є перші признаки. В Національному університеті Одеська юридична академія відбулося зібрання студентської ради, де було обговорено питання протидії поширення фейкових новин. Насамперед, голови студентських громад різних факультетів одноголосно підтримали меседж, що студенти вишу не бажають переходити на дистанційне навчання, адже усім потрібна якісна освіта і немає потреби йти на карантин через те, що всі заходи по протидії поширення коронавірусу ефективно налагоджені та працюють у повному обсязі. В соціальних мережах зараз розповсюджується відео так званого нашого студента третього курсу юридичної академії, де він звертається до одеситів про те, що нас заставляють ходити на пари, що нас не вводять дистанційну форму навчання, що в нас пів академії вже перехворіло, студенти, викладачі, працівники. Сьогоднішня влада будь-яким чином на чогось вони, вибачте, пристали до наших студентів і хочуть нас навпаки всіх на такий бунт підняти і так далі, щоб ми, ну справді, я розчарована діяльністю сьогоднішньої влади. І дякуючи тому, що, слава Богу, наше керівництво нас завжди підтримує і створює всі такі комфортні умови для того, аби ми себе почували як і в таких і в комфорті, так і, звичайно ж, не переживали за своє здоров'я. Я можу сказати від усього студентства свого факультету про те, що діти абсолютно не мають бажання їхати додому. В тому числі, як переходити на дистанційне навчання з денного, так і виїжджати з гуртожитків. В зв'язку з тим, що багато міст України, на жаль, тепер попало в червону зону, діти не мають елементарної можливості повернутися додому. Цей карантин не все-таки нам не потрібен, оскільки в гуртожитках дотримуються всі санітарні та епідемзаходи. Під час входу до гуртожиток вимірюють температуру, вхід здійснюється в масках. Студенти проти, можна сказати, того, щоб переходити на дистанційне навчання. Також студенти нашого гуртожитку та університету можуть отримати безкоштовну лікарську кваліфіковану допомогу, а також здати тест на COVID. Ті студенти, які звертались до мене, вони звертались безпосередньо з питанням того, чи залишать нас. Тобто всі хочуть залишатись на місцях, всі хочуть живого спілкування, всі хочуть бути в соціумі і обмінюватись інформацією живо, а не через монітори. Насамперед хотілося б відмітити, що традиційне навчання, воно є незамінним. Навчання в аудиторіях, воно є набагато ефективнішим, аніж навчання в візуальному просторі, дистанційне навчання. Перш за все, це те, що студенти, вони ведуть активний діалог в аудиторіях. Вони мають змогу дискутувати на різні теми, розкривати різні питання. В Національному університеті Одеська юридична академія та Міжнародному гуманітарному університеті продовжується навчальний процес з урахуванням усіх рекомендацій Міністерства освіти.
освіти і науки України. В Одеській юракадемії закликають не реагувати на подібні фейки, які ще будуть поширювати політичні опоненти президента Вишу Сергія Ківалова у період передвиборчої гонки. Не розпространяйте паніку, не треба вносити смуту в наші ряди. Чому? Тому що ми іменно ті вузи, які чітко знають, як боротися з коронавірусом, які чітко заботяться о безпечності своїх студентів і преподавателів. Тому займайтесь своїми ділами. І не треба розпространяти, нанімати фейкових журналістів, які розпространяють фейкові новини. Дуже шкода, коли влада намагається піаритись за рахунок дітей і намагається отримати політичні дивіденди. За рахунок вузів, які стали справжнім локомотивом в боротьбі з коронавірусом в країні. У той час, як міська влада несе пряму відповідальність за спалах коронавірусу в Одесі, зігнавши на день міста понад 50 тисяч осіб з порушенням всіх норм. Цей авантюрний вчинок оцінили в Міністерстві охорони здоров'я. Також святом зацікавились навіть правоохоронні органи. Таким чином, це всього лише жалюгідна спроба відвернути увагу одеситів від тих реальних проблем, в яких буквально потопає наше місто.